Президент Віктор Янукович обговорив з комісаром ЄС питань розширення та європейської політики сусідства Штефаном Фюле врегулювання політичної кризи в Україні шляхом діалогу між владою, опозицією та громадянським суспільством. Київ та Брюссель виступають за відмову від насильства та екстремістських дій. Віктор Янукович відзначив активну роль Євросоюзу та Ради Європи у пошуку шляхів виходу з кризи і підкреслив важливість об'єктивної та неупередженої оцінки процесів в Україні. Ну а напередодні комісар Фюле зустрівся з лідерами опозиції. Очільник удару Віталій Кличко вважає, що компромісу треба досягти і з протестувальниками на вулиці, які вимагають змін в країні. А лідер Батьківщини Арсеній Яценюк підкреслив, підтримка України Євросоюзом тепер залежить від готовності президента піти на реальні поступки.